Карантин триватиме, вимушені канікули в школах поки що продовжуються. Хоча, як зазначають в обласному лабораторному центрі, протягом останніх 5 днів спостерігається зниження захворюваності на грип та ГРВІ. В цифрах кількість тих, хто хворіє, зменшилася на 900 випадків у порівнянні з минулим тижнем. Якщо це у відсотках, то дійсно школяри знизились на 37%. За 5 днів, але ми знаємо, що вони вдома, вони не вчаться. Це очікуване, так скажемо, зниження по школярам. Але інші діти хворіють більш інтенсивно. Зниження по іншим дітям ми маємо лише на 17% по Запоріжжю за 5 днів. Дорослі взагалі тільки на 200 випадків знизили захворювання серед дорослих. Остаточне рішення щодо карантинних заходів у школах буде прийматися вже за підсумками за тиждень, коли ми будемо мати повну картину в порівнянні з пороговими рівнями, в порівнянні з захворюваністю попереднього тижня і так далі.